Перший раз на перший курс у Дніпрі абітурієнтів Національного університету імені Олеся Гончара посвятили у студенти. Цього року родина вишу поповнилась на понад 2000 юнаків та дівчат. Як вчорашні школярі увійшли у новий етап свого життя – далі в сюжеті. Шановні студенти і викладачі, дорогі наші першокурсники, вітаю вас з початком нового навчального року. Тепер вони – студенти. Ще вчора школярі, а сьогодні вже майже дорослі та самостійні перегортають нову сторінку життя. Це така подія, така, цікава. Я навіть не знаю, як сказати. Тобто, це один раз в житті, і ти один раз в житті першокурсник. Кількість вступників до ДНУ цьогоріч збільшилось на 20% порівняно з минулою вступною кампанією, каже ректор вишу Сергій Оковитий. Наразі ми маємо зарахованих 2146 вступників на бакалаврський рівень. Найбільші показники зараз мають в цьому році спеціальність психологія, право, низка IT-спеціальностей, філологічні, економічні, в цілому і суттєвий приріст у нас і на журналістику. За традицією на посвяті вручили символічний студентський квиток. Від імені усіх першокурсників картку взяла золота медалістка Карина. ДНУ вона вивчатиме французьку. Це велика честь, тому я і була і рада, і при цьому трошки нервова. Я сподіваюся гарно вивчити мову, адже я якраз йшла на філологічний факультет. І, можливо, взяти участь в деяких програмах обміну, як Erasmus, наприклад. Також знайти гарну роботу в майбутньому, завести багато друзів і отримати багато таких моментів, що запам'ятаються на все життя. Цей навчальний рік Дніпровський національний університет розпочне дистанційно. Втім, Рада студентів ДНУ вже готує заходи для інтеграції першокурсників у студентське життя. Однозначно необхідно проводити якомога більше простих розважальних закладів, які б дозволили перезнайомити між собою перші курси, старші курси і таким чином забезпечити більш насичене студентське життя і дозволити розвинути soft skills. На завершення вже студенти зробили спільне фото. Олександр Мірошенчев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».